Серед білого дня 62-річний одесит отримав складне поранення від вогнепальної зброї у шию та закритий перелом лівої плечової кістки. Як повідомили у прес-центрі головного управління Нацполіції області, 25 січня близько 16 години невідомий чоловік на мопеді заїхав на територію ринку «Київський». Це не сподобалось одному з пенсіонерів. Він зробив зауваження щодо правил паркування транспорту в громадському місці. Однак у відповідь на нього направили пістолет. Пролунали звуки пострілів. Отримавши повідомлення про надзвичайну ситуацію, оперативники виїхали на місце події. Звідти вони вилучили аж 4 гільзи калібром 9 мм. Наразі потерпілий знаходиться в реанімації. По даному факту було відкрите уголовне производство по статті 115, частина 2, пункт 7 Уголовного кодексу України. В зв'язку з цим був введений в дію оперативний план «Сирена». По тривозі був піднятий весь личний состав Одеського гарнізону національної поліції. В результаті в вечірнє час суток в одному з районів міста Одеса злоумисник був встановлений. На вимогу зупинитися чоловік на мопеді не відреагував. Він прискорив швидкість та намагався втекти від патрульних. Проїхавши декілька кварталів, злодій повернув на вулицю генерала Бочарова, де, не зупиняючись, зняв шолом та застрелився. Правоохоронці вилучили зброю. Особу загиблого поки що не встановили. В настоящее час проводяться неотложні слідчі мероприятия по встановленню мотива совершения преступления, а также иных доказательств по данному уголовному производству. Наталія Чеботар, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.